Шановні, доброго дня всім. Я відразу дуже перепрошую за свій голос, але ну сталося як сталося. Я трошки захворіла сьогодні. Я вже принаймні хоча б говорю більш-менш. Отже, я вітаю нас з вами на сьогоднішньому нашому новому черговому занятті. Занятті в курсу «Освітня дипломатія», заняття, яке проєкту, який проводить Київська мала академія наук учнівської молоді, яка діє в рамках міжнародного проєкту «Родзинки дипломатії». Разом з нами сьогодні є наш надзвичайний друг Олександр Олександрович Балануца, надзвичайний та повноважний посол України у державі Кувейт. З нами на зв'язочку є пані Ольга Сагада, ми вже її бачимо черговий раз. Дуже вітаю. Дякуємо, пані Ольго, що ви з нами сьогодні також. Пані дипломат, я єдине, що щось зараз намагаюся згадати, ваші всі посади. Ну, пані Ольго, ви вибачайте, якщо я не всі посади ваші сьогодні згадала. І пані Тетяна Володимирівна Співаковська, колега, з якою ми вже зустрічалися під час вересневої зустрічі. Наскільки я пам'ятаю, ви була активною співорганізатором школи, чи правильно я пам'ятаю, школи у місті, школи Софія, правильно, да? Українська школа в Об'єднаних Арабських Еміратах Софія, місто Дубай. Софія. Так, отже, я думаю, що Тетяна Володимирівна, коли буде сьогоднішня дуже активно приймати участь, так, ви нам про себе трошки нашим вихованцям, тому що я з вами знайома, хоч заочно хай буде, хоч так через Zoom, але знайома, а наші вихованці, вони вас не знають, але я впевнена, що після сьогоднішньої нашої зустрічі, нашого заняття, із задоволенням будуть брати участь у таких наших продовженні нашого освітнього проєкту. Отже, шановні, я дуже вибачаюсь, мабуть, не буду сьогодні багато говорити. Я передаю слово панові Олександру Олександровичу. Вітаю всіх вас і плідної нам з вами сьогодні роботи. Дякую. Дякую вам дуже, Тетяна Юріївна, за вступну частину. Я хочу привітати спочатку всіх наших студентів, друзів, партнерів з минулими святами, з Різдвом, з новорічними святами. По-друге, хотілося привітати Тетяну Юріївну і Тетяну з Днем Тетяни, які ми нещодавно святкували, щоб ваш ангелочок вас завжди оберігав, надихав на нові перемоги. І хотів дуже коротко сказати про те, що у нас січень, який ми почали спочатку, виявився дуже активний. У нас було дуже багато знаменних дат і дат, які ми мали відзначити, відсвяткувати, просто запам'ятати. Я дуже коротко, перед тим, як представлю Тетяну Володимирівну, дозволю собі буквально декілька речень. Значить, ми святкували 22 січня, День Соборності України, чому і присвячена сьогоднішня наша лекція. Тетяна Володимирівна буде представляти цей матеріал, вам дуже-дуже цікаво. Що таке соборність? Що таке акт злуха? Коли Україна стала об'єднаною, коли ми воз'єдналися в одну країну, що це фундаментальні характеристики нашої української нації, соборність, єдність, згуртованість, що це і є нашим функціоналом, це те, що ми намагаємось захистити і представити в світі. І один з пріоритетів Міністерства закордонних справ – це, звичайно, об'єднати всіх українців за кордоном, бо разом ми сильніші. Сьогодні, 27 січня, світ вшановує і пам'ятає пам'ять жертв Голокосту. Я дозволю собі прочитати цитату від рішення резолюції Генеральної асамблеї ООН 2005 року. Значить, Міжнародний день пам'яті жертв Голокосту, і зазначається, Голокост призвів до знищення однієї третини євреїв і незліченної кількості представників інших національностей, завжди слугуватиме всім людям пересторогою про небезпеки, які приховують у собі ненависть, фанатизм, расизм та упередження. Подібне ніколи не повинно повторятися.
і ми будемо пам'ятати. 29 січня ми будемо відзначати День пам'яті героїв Крут. Ми розуміємо, що історію потрібно знати і знати, в себе полягав цей надзвичайно героїчний поступок нашого юнацтва. Це річниця бою під Крутами, як символ героїзму і самопожертви нашого молодого покоління за нашу незалежність. І цей бій під Крутами став боєм за майбутнє, за нашу Україну. В публіцистиці часто називають бій під Крутами і хлопців, юнаків, військових, як наші кіборги. Це ті кіборги, які захищали наш Донецький аеропорт протягом цієї війни. Ми теж будемо про це пам'ятати. І хотів дуже коротко презентувати новий проєкт Міністерства закордонних справ України, який називається ukraine.ua. Це перша така цифрова платформа Міністерства закордонних справ України та Українського інституту, яка пропонує, яка кличе сформувати позитивний, зробити перший крок для знайомства іноземців з нашою культурою, з нашими здобутками, з нашими можливостями. Це той комунікаційний ресурс, який ми можемо пропонувати іноземцям. І як я казав, що кожен з наших дипломатів є адвокатом, і кожен з тих, хто пересікає кордон України, є представником і адвокатом України, то, будь ласка, користуйтесь цим ресурсом, показуйте своїм друзям, з якими ви спілкуєтесь за кордоном, ukraine.ua – це новий ресурс, який ми можемо з вами використовувати. Тепер, надзвичайно приємно представити свою колегу, свою подругу Тетяну Володимирівну Співаковську, яка надихнула мене в 2016 році, коли я приїхав на роботу, надихнула створити такий курс. Тетяна Володимирівна, дійсно, одна з засновників школи, української школи «Софія». На той час, на 16 рік, це було просто бажання, така енергія зробити щось для наших дітей. Пізніше вона вже сформувалась в школу, вона має свої навчальні класи, вона має свої заходи. Найпотужніша, дуже активна школа. Я був реально щирий долучитися до школи. Ми запропонували цей курс, і Тетяна Володимирівна була моїми очами, вухами, серцем протягом наших 3 років, як ми працювали, бо вона працювала з дорослою групою, підготовувала, готувала, проходила зі мною, була і студентом, і вчителем. Тому ми з Тетяною Володимирівною відпрацювали настільки класно, що я, звичайно, згадую це з теплотою. Сьогодні Тетяна Володимирівна, будучи кандидатом економічних наук, доцентом, чудово розуміє всю необхідність нашого викладання, наших дисциплін, як правильно викладати українців за кордоном, що важливо мати дітям за кордоном. Ми приходимо в українську школу. І сьогодні Тетяна Володимирівна погодилась прочитати нам лекцію, поділитися матеріалом. Я з радістю представляю Тетяну Володимирівну і прошу ваше слово, ваш час, Тетяна Володимирівна. Дякую вам дуже. Дуже дякую, Олександре Олександровичу. Дуже приємно почути від вас такі слова і дуже приємно було разом працювати. І я дуже зраділа, коли ви мене запросили ще раз разом попрацювати для іншої аудиторії. Давайте я 2 слова скажу про себе, звичайно, але щоб ми не втрачали час, давайте поки що у нас приєдналося лише 11 учнів. Я ще раз висилаю посилання в чаті. Хто ще не приєднався? У нас ще не приєдналося десь 5, можливо 4 або 5 дітей. Якщо ви на комп'ютерах або на планшетах, ви просто переходите за посиланням в чаті і вводите своє ім'я, більш нічого не потрібно робити. Якщо ви на телефоні, то перед тим, як перейти, він у вас запитає, чи треба інсталювати цю програмку, вам її треба інсталювати, треба зробити інстол, цей NearPod, і тоді ви теж будете в цій програмі. Коли Олександр Олександрович запропонував мені цей урок підготувати, знаєте, я спочатку підійшла стандартно, зробила PowerPoint-презентацію, лекцію, от як ви кажете, але потім я подумала, навіщо я буду повторювати те, що ви і так вже в школах, напевно, 10 разів вивчали, і повторювати те саме не хочеться. Потім я почала робити вікторину в Кахуті. Кахут діти дуже люблять, але це, знаєте, не та тема, яка підходить для Кахуту, тому що тут хочеться більше обговорення, дискусії, хочеться, щоб ви всі не просто сиділи і спали, а щоб ви всі брали участь, і щоб я бачила участь кожного з вас в реальному часі. І тому сьогодні такий експеримент, нова програма, яка називається NearPod,
в якій я зробила цю зустріч, урок. Це не зовсім лекція. Ми будемо разом з вами працювати. І тому я би хотіла, щоб все-таки по можливості ви всі приєдналися до цієї лайв-лесен в програмі NearPod. Давайте дві хвилиночки чекаємо. 11-го я бачу, поки що не з'явилися у нас інші. Ну, а я скажу два слова про себе. До того, як приїхати в Дубай, Об'єднані Арабські Емірати, я 15 років працювала в Національному технічному університеті України КПІ, який носить зараз ім'я Ігоря Сікорського. І я викладала бізнес-дисципліни. Тобто я не є істориком за освітою. Я звикла працювати із зовсім старшими дітьми, яким вже 18-24 роки, і тому мені було дуже важко взагалі переналаштуватись на дитячу аудиторію в школі. Так? І у мене є великий міжнародний досвід, при цьому я між роботою в КПІ з'їздила на річне стажування до Сполучених Штатів Америки в University of Richmond, Hofstra University за програмою Junior Fulbright, яка спонсорується Державним департаментом США. Так само я їздила викладати за програмою Linnaeus Program в Швецію, в Королівський технічний університет Стокгольму. Я була координатором усіх французьких програм між НТУ, КПІ і Центральною школою Ліону, а також університету Льоман. Ну і потім з 2015 року, коли ми переїхали до Об'єднаних Арабських Еміратів, так долучилася до створення школи Софія. На той час не було взагалі українських шкіл в Об'єднаних Арабських Еміратах, і здається, що на всьому Аравійському півострові. І ми з нуля фактично зібрали вчителів, зібрали дітей. І я почала викладати зовсім інші для себе предмети: українську мову, українознавство і історію. Але я намагаюся зберегти ось той підхід роботи з старшими дітьми, коли не просто ми працювали, як діти слухають лектора і там займаються своїми справами, а завжди у нас були дебати, дискусії, кейс-стадії, обговорення якісь, так? І я намагалася привнести цей метод теж в роботу нашої школи. І якраз Олександр Олександрович починав тоді курс родзинки дипломатії. Мені було дуже цікаво, я була на всіх його уроках і намагалася просто допомогти йому підготувати трошки дітей до уроків дипломатії, тому що їм було досить складно, діти 12-10 років навіть були, так? І я просто намагалася дати їм якісь базові знання з історії. Тому є такий досвід викладання історії, але я би хотіла сьогодні просто трошечки інший погляд вам дати на цей День Соборності, на Акт Злуки. Можливо, з точки зору людини, яка має просто міжнародний досвід, так? Просто щоб не повторювати те, що ви і так вже знаєте. Отже, якщо всі готові, а я бачу, що у нас вже 15 учасників приєдналося, слава Богу, я думаю, що у всіх вийшло. Що ми тепер робимо? Ми Zoom згортаємо, просто ми його ні в якому разі не відключаємо, тому що ви ж повинні мене чути, так? Ми його просто натискаємо на оцей значок, там де у нас є такий, мінімізувати його, так? То мінімізувати цей екран, і ми переходимо в ту вкладку NearPod, яку ви відкрили, так? Скажіть, будь ласка, чи у всіх вийшло? Ви бачите, всі бачать слайд «Соборна Україна. Шлях крізь віки». Якщо ні, просто скажіть, будь ласка, тоді я зроблю шер, щоб ті, хто не приєднався, могли бачити це в Зумі. У мене питання. Тобто я скачала це на телефон, цю програму, так. І я не можу одночасно дивитися відео і дивитися екран. Тобто якщо я дивлюся програму NearPod, то я лише вас чую. Це так, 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 так і потрібно, так і потрібно. Ви все будете бачити в програмі. Угу. Так. І ось у нас перше питання. На вашу думку, які основні національні свята України? І зараз ви вже можете набирати на своїх пристроях. Що я маю на увазі? Я маю на увазі не релігійні, не професійні свята, не міжнародні свята, такі як Новий рік, а які саме національні свята основні є в Україні, тобто ті свята, які об'єднують націю. От які у вас є варіанти? Що є головним святом країни? Одне, можливо, декілька. Будь ласка, напишіть свої варіанти. Виходить? Не можу писати. Внизу вашої сторіночки там є такий рядочок, де ви можете писати. Так, вже деякі
деякі відповіді є. Я вже бачу, що Аліна написала День Незалежності, День Конституції, День Соборності. Так, які ще варіанти? Добре. День прапора. Бачу, Кирило написав День Незалежності, День Соборності, День прапора. Чудово. Так, ну все правильно. Основні національні свята, День Незалежності, День Соборності. Так, ще бачу відповіді. Добре, ну поки що лише декілька. Олександр Олександрович написав День Соборності, День Незалежності, так. День Конституції написав Олександр Балануца-молодший, добре. Чудово. День вишиванки, добре, згадали. Прекрасно. А тепер, от чи цікаво вам порівняти наші національні свята з національними святами інших країн? От які національні свята вважають своїми в інших країнах? Напевно, я тут на слайді два найвідоміших помістила: 14 жує і 4 of July. Так, це два найвідоміших, напевно, національних свята Франції і США. І я зробила таке невеличке дослідження, які ж національні свята вважають головними в своїх країнах, да, і в інших країнах, вірніше. Так, зараз вам видно? Я знайшла таку цікаву річ, що День Незалежності, виявляється, мають понад 130 країн світу. Понад 130 країн. Ну і найвідоміший День Незалежності, напевно, який ми всі знаємо, це США, 4 липня 1776 року. Від кого стали незалежними Сполучені Штати Америки? Британської імперії. Так, Британської імперії, добре. І далі у нас ідуть Чилі, Аргентина, Перу, можливо, хтось теж знає, отримали незалежність від кого? 1810-1821 рік, від кого отримали незалежність латиноамериканські держави? Іспанії. Іспанська імперія, чудово. Там і Колумбія ще була, і багато інших країн. Потім у нас іде Греція, Румунія, які отримали незалежність від... Греція, Румунія, від Османської імперії, так? Далі йдуть Філіппіни, Іспанська імперія, Норвегія від Швеції отримала незалежність, Болгарія від Османської імперії. І далі є група країн. От зверніть, будь ласка, увагу. Литва, Естонія, Латвія, Вірменія, Азербайджан так само. Що ви бачите? Вони мають два дня незалежності, два, так? Один, ми бачимо, дата є десь там лютий або листопад 1918 року, а друга дата 90-й або 91-й рік. А чому так? Я можу сказати, наприклад, за Вірменію. У 1918 році було створено, ну, вірменська держава. Mm-hmm. От, а згодом почалося... Революція більш широка і склався така організація, як, ну, країна, така як Радянський Союз, і вже в 91-му він розпався, і тоді країна отримала незалежність. Тобто деякі країни от здобували, виборювали свою незалежність по декілька разів, так? Наприклад, в 18-му році це було здебільшого або від Російської імперії, або вже від Російської Радянської Соціалістичної Республіки, а потім від Радянського Союзу. Так само ми бачимо, Чехія має два дні незалежності від Австро-Угорщини, відповідно, і від Чехословакії, так? Або Південна Корея. Південна Корея, зверніть, будь ласка, увагу, 19-й рік і 45-й. І обидва рази вони виборювали свою незалежність від Японії. Далі у нас іде Ліван. Ліван, 43-й рік після, ну, вже під час і після Другої світової війни, велика група країн теж здобули незалежність. І ось тут у нас є такі країни, як Ліван, Туніс, Сенегал, Мадагаскар. Від кого вони стали незалежними? Ліван, Туніс, Сенегал. Від Франції, так? Від Франції. Пакистан, Індія, 47-й рік. Пакистан, Індія отримали незалежність від United Kingdom, від Великобританії, Об'єднаного Королевства. Ось у нас є Кувейт, до речі, Олександре Олександровичу. Кувейт, 61-й рік, 25 лютого. Від кого отримали незалежність? Кувейт став незалежним від кого? Велика Британія. Так,
так само Великобританія. Да. Далі ви бачите Алжир від Франції, Ямайка, Мальдіви від Великобританії, Ангола стала незалежною від Португалії. Потім іде група країн: Україна, Молдова, Киргизстан, Казахстан, які святкують свій День Незалежності, саме пов'язаний з подіями 1991 року, так, після цього путчу серпневого, проголосили незалежність і святкують свій День Незалежності саме від Радянського Союзу. Ну і остання країна, яка здобула незалежність, це Південний Судан. У 2011 році став незалежним від Судану, а Судан, в свою чергу, ще раніше від Єгипту. Ось така інформація. А тепер, скажіть, будь ласка, так, Олександр Олександрович, у вас питання? Хотів запитати, а чи можна тобі і Україну вважати такою, що можна її перенести на 18 рік? Ви мене просто випереджаєте мої думки, мої слова. Думаю ж з вами серцем. Так, так. Добре, а тепер, ну ще перед тим, як до цього перейти, давайте подумаємо, а що таке взагалі незалежність? У вас тепер є такий інша така дошка, де ви можете писати всі свої думки. Ми їх будемо бачити, але анонімно. Тобто люди не будуть бачити, хто саме це написав. І ми можемо лайкати. До речі, так як ви лайкаєте на Інстаграмі повідомлення один одного, от зараз кожен з нас напише, що він думає про незалежність. Я теж напишу, напевно. І ми можемо потім лайкати коментарі один одного. Так? Є вже якісь варіанти? Добре. Незалежність – це свобода рішення, право вирішувати, що тобі робити самому. Так. Міжнародна суб'єктність, право приймати власні рішення, територія, суверенітет, своя мова і культура. Чудово. Я не буду казати, хто це писав, а ви не будете бачити. Але ви можете ставити лайки, які вам подобаються. Ви бачите зараз на дошці, так? От у нас є вже декілька. Відсутність підлеглості. Чудово. Ще один варіант. Так. Самостійність у прийнятті рішень. Які вам подобаються визначення з цих? О, у нас вже так. Здатність країни самостійно обирати курс свого розвитку, враховуючи власні інтереси і працюючи на благо самого себе. Так, коли країна вирішує, що їй робити сама, коли є держава і мова, коли країна перестає залежати від іншої. Чудово. Так, мені подобається дуже це визначення. Можливість приймати самостійно рішення, незважаючи на накази і вказівки інших. Це політична самостійність. Чудово, дуже дякую. Так. Так, добре. Ну, ми бачимо, що у нас найбільше лайків уже. Ой, так. Найбільше лайків набрали. Незалежність – це політична самостійність, так, відсутність підлеглості. Міжнародна суб'єктність, право приймати власні рішення, так, суверенітет, свобода рішень, право вирішувати, що тобі самому робити. Ну, я думаю, що ви всі молодці, ви всі дуже, дуже написали правильні речі, тому що, так, це самостійність у міжнародних відносинах, у внутрішніх справах країни, це суверенність, звичайно, це право приймати власні рішення. Я абсолютно згодна з вами, з усіма. А тепер скажіть, будь ласка, ще таке питання. А чи є країни, в яких немає Дня Незалежності? Взагалі немає. І чому? Чому може бути так, що немає Дня Незалежності? Так, я вам даю іншу дошку. От приклади країн, чи знаєте ви приклади країн, у яких немає Дня Незалежності? І можете зразу писати, чому, наприклад, тут якщо, або просто приклад країни, хочете просто приклад країни, а хочете, напишіть ще чому. Так, у нас є Франція. Так, у нас є Іспанія. Добре. Які ще країни не мають свята незалежності? І чому головне?
Росія, чудово. Ватикан. Угу. І ось у нас перше пояснення. Мабуть, тому, що такі країни ніколи не були під владою інших країн. Добре, але це лише один з варіантів. Звичайно, якщо ми візьмемо Францію, Іспанію, це імперії, так? Тобто вони самі мали території, колонії, але вони самі не були в складі імперії, можливо, інших, не були під владою інших країн. Тобто це одне пояснення. Але ще як мінімум два пояснення зовсім інших є, чому країни можуть не мати Дня Незалежності. Наприклад, я вам підкажу, наприклад, немає Дня Незалежності така країна, як Камерун або Лаос, або Австралія, скажімо. Давайте я напишу свій варіант. Австралія не має Дня Незалежності. От чому Австралія не має Дня Незалежності? Германія, так, ну, Німеччина, правильно. Якщо держава стала наступницею попередньої форми, так, згодна. І ще яке пояснення може? От чому Австралія не має Дня Незалежності? Великобританія, молодці. Так, Великобританія, добре. Австралія все ще формально є Великобританією. Так, звичайно. Тобто, а може країна ще досі так і не оформила свою незалежність? Можливо, вони фактично є незалежними, а юридично вони все ще належать до британської співдружності країн, так? Такі країни, як, наприклад, і Австралія, і Нова Зеландія, і Канада, вони є в співдружності британських країн. Греція. Ну, Греція, дивіться, не дуже згодна про Грецію і Польщу, тому що в Греції є День Незалежності 25 березня від Османської імперії. І стосовно Польщі, я не пам'ятаю точну дату, але Польща була теж поділена, було три розподіли Польщі, ми всі пам'ятаємо, і вони були залежними від Австро-Угорщини, тому Польща і Греція не дуже згодна, всі інші підходять. Великобританія, Ватикан, Германія, Росія, Франція. Так, ну і ми ще третю причину не назвали. Тобто або вони ніколи не були під владою інших країн, або вони і досі не є незалежними, або, дивіться, ось я вам даю список країн, які не мають Дня Незалежності. І ось тут мене цікавить такі країни, як Єгипет, Камерун і Лаос. Наприклад, такі країни, вони були залежними, так? І вони зараз є незалежними. Але чому у них немає Дня Незалежності? Ну, я вам підказочку зроблю. Просто тому, що вони його не святкують. Тобто вони стали незалежними, але вони не вважають це своїм святом, воно не є у них офіційним святом в країні. Вони його просто ніяким чином не святкують. Ось така історія. Тобто три причини є. А що ж тоді оці країни, які не мають Дня Незалежності, які у них тоді можуть бути такі от головні свята, які от є такі цікаві, свята, які вважають своїми основними національними саме святами інші країни. От ви зараз у себе на екрані бачите декілька прикладів. Напевно, найвідоміший приклад – це День взяття Бастилії, тобто початок Французької революції, коли Франція проголосила себе республікою. Так? Так само дуже схожа ситуація є в Італії. Тобто вони святкують День проголошення Італійської республіки. Тобто зміна форми правління від монархії до республіки. От це у них є головний день, такий національне головне свято в країні. Так? Туреччини – та сама ситуація. День проголошення Турецької республіки. Інші країни, наприклад, Іспанія, святкують День іспанської нації, коли Колумб увійшов до земель Нового світу, народилася спільнота іспаномовних народів. І вони оцей день 12 жовтня святкують як народження спільноти іспаномовних народів. Японія, наприклад, вважає своїм національним святом День Конституції. А у Великобританії взагалі цікава ситуація. Вони святкують День народження королеви. Причому це завжди друга субота червня. І це відбувається з 1748 році. Але ж цікаво, чому в червні вони святкують, коли у неї день народження в квітні? У королеви день народження у квітні, а святкують його в червні. Причому це свято вже майже 300 років святкують не в той день, коли король народився. А чому? Хтось знає цю історію? Якщо не знаєте, тоді я розкажу.
Ця традиція пішла від короля Джорджа II, який мав день народження в листопаді. А в листопаді, як ми знаємо, в Великобританії дуже погана погода. І влаштувати пишне свято або військовий парад цей день неможливо. І тому вони вирішили перенести просто на більш сприятливий день, а в червні погода набагато краща. І ось з тих пір почали святкувати день народження короля або королеви, незалежно від того, коли у них насправді день народження. Ось, і крім цього, таких особливих національних свят у Великобританії я не знайшла. Цікаво, що Австрія святкує як національний день, це день декларації про нейтралітет, коли вони оголосили про свій нейтралітет. Так само ми знаємо, що Швейцарія є нейтральною країною, вони святкують день заснування Швейцарської конфедерації. І от у нас є тут три країни в кінці списку – Румунія, Німеччина і Об'єднані Арабські Емірати, у яких головне національне свято – це не День Незалежності, а День Об'єднання, Unity Day, День Єдності, Національний День, наприклад. Тобто не коли ми відділились від когось, а навпаки, коли декілька частин, от як дві частини Німеччини, з'єдналися, так? Або, наприклад, в Еміратах було 7 Еміратів. Шарджа, Аджман, Дубай, Фуджейра, Абу-Дабі, Рас-Аль-Хейма, так? І ось в кожному був свій шейх. І 2 грудня 1971 року вони підписали угоду про об'єднання в єдину державу. Ну, там Рас-Аль-Хейма приєдналась на 2 місяці пізніше, ну, але немає значення, так? І ось таким чином в цій країні національне свято – це об'єднання, не відділення, а об'єднання. І я би хотіла, оскільки я зараз проживаю в Об'єднаних Арабських Еміратах, трошечки розказати тут про саме цей національний день в ОАЕ, Unity Day він називається, і він має дуже багато спільного якраз з нашим днем 22 січня. Так, тому що, уявіть собі, початок 70-х років, в кожному Емираті є свій шейх. Так, свій вождь, можна сказати, який, в принципі, його все влаштовує. Він головна людина в цьому Еміраті. Навіщо їм об'єднуватись? Ну і тут трапилась така подія, що в 68-му році голова МЗС у Великобританії повідомив кожного правителя, кожного з Еміратів, що Великобританія має намір залишити цей регіон. Тобто ці окремі шейхства, вони були під протекторатом, під захистом Великобританії. І от вони залишаються без захисту Великобританії поруч з Іраном, Саудівською Аравією, іншими сильними країнами. І в такій ситуації, ну, могло трапитись будь-що, але була така людина, і це величезний дипломат свого часу, якого звали Шейх Заїд. Ось ви можете пролистати картинки, ви бачите Шейха Заїда, ви бачите, як відбувається національне свято в Об'єднаних Арабських Еміратах. І ось Шейх Заїд, його називають одним з наймудріших лідерів 20-го століття. При цьому він навіть не мав базової шкільної освіти. Але у нього був величезний талант дипломата. Тобто спочатку він домовився з сусіднім правителем сусіднього Дубаю, шейхом Рашидом, вони домовились створити єдину державу. А потім 3 роки свого життя, наступні 3 роки, Шейх Заїд використав усі свої навички переговорів, щоб переконати інші емірати об'єднатись. І при цьому 2 з них відмовились. Катар і Бахрейн так і не приєднались до Об'єднаних Арабських Еміратів. Але інші 5 погодились. І було підписано договір про створення Об'єднаних Арабських Еміратів. Насправді міжнародна спільнота вважала, що дуже скоро Об'єднані Арабські Емірати розпадуться. Тому що дуже багато було суперечок між еміратами. Але знову ж таки Шейх Заїд наступні 33 роки він гасив усі конфлікти силою своєї дипломатії. Тому що там було декілька заколотів, декілька спроб повалити цю владу. Але Шейх Заїд, він наголошував завжди на тому, що єдність життєво необхідна для забезпечення кращого життя людей, для стабільності країни і для реалізації сподівань народу. Тобто він вважав, що найголовніше – мати єдність. Ну і ви можете побачити, до чого це призвело, яким був Дубай, наприклад, в 70-ті роки або в 91-му році, коли Україна, до речі, проголосила свою незалежність. Ви можете подивитись ось картинки. І яким він є зараз.
Тобто, звичайно, що всі громадяни Об'єднаних Арабських Еміратів дуже поважають цю людину, який зумів об'єднати і створити сильну країну з 7 розрізнених окремих еміратів. Тому, напевно, він на його честь і побудували таку дуже прекрасну мечеть, де він похоронений. Ви можете зараз такий 3D-тур собі влаштувати, просто покрутити, не знаю, чи у всіх виходить, просто покрутити на екрані і помандрувати в цю мечеть, де похоронений засновник нації Шейх Заїд. Ну, а ми рухаємось далі. А далі я хотіла запитати, чи є в Україні День єдності, як ви вважаєте? От ми сказали, що у нас є День незалежності, День Конституції, а чи є у нас День єдності? День соборності, об'єднання УНР з УНР. Окей, так. 22 січня можна вважати Днем єдності нашої, так? Добре. Ну, ви можете вибрати якийсь варіант. Зараз подивимось, хто вважає, що є у нас теж День єдності. Він так не називається, так, правда? Він називається трошки інакше. Але фактично, чи можна це вважати Днем єдності? Так, у нас 68% вважають, що можна. Добре. Добре, тобто, ну, насправді, так як ви і сказали, що 22 січня, ось що ми святкуємо 22 січня, дивіться, День Незалежності, День Соборності, День Гідності, День Незалежності, День Свободи. Що ми святкуємо? Так, День Соборності. Угу. Добре. Добре. Всі знають, що 22 січня ми святкуємо День Соборності. Чудово. А що ж таке соборність? А ну, перед тим, як ми про це поговоримо, я не знаю, чи варто нам перепідключитися в Zoom-і. Просто мені здається, що вже час десь має бути, має закінчуватись наш час. Ви знаєте, Тетяна Володимирівна, мабуть, зараз, якщо нас вимкне, я так розумію, нас дві хвилинки, і ми за цим самим лінком, за цим посиланням, ми заходимо ще раз. Добре, тоді давайте так, ми заходимо в Zoom, але ми не виходимо з цієї програми. Тобто ви так просто залишаєтесь в цій програмі і просто ще раз приєднуєтесь до Zoom. Але поки нам нічого не заважає, то можна тоді продовжувати, так? Так, звичайно. Я думаю, що поки нас не вимкнули, то ми можемо продовжувати відповідати. А нас вимкнуть, то в будь-якому випадку ми перейдемо. Добре. Добре. Так. Тоді продовжимо. І так, ось Олександр Олександрович поставив таке дуже цікаве питання. А чи можна ж тоді вважати, що 22 січня у нас не тільки День Соборності і День Єдності, а й День Незалежності? От коли в Україні насправді День Незалежності? Ми звикли, що 24 серпня, але рік тому Верховна Рада зареєструвала проєкт постанови про День Незалежності України, який пропонує перенести День Незалежності на 22 січня, а 24-го відзначати День Відновлення Незалежності. Так, як це в багатьох інших країнах. Ми бачили там Вірменію, ми бачили Латвію, Естонію, Литву, Азербайджан. Вони святкують свою незалежність, яка була здобута раніше, так? А потім вже вона була відновлена. Є інша думка, що День Незалежності справедливіше відзначати 1 грудня, а не 24 серпня. Що кажуть прихильники цієї гіпотези? Адже 24 серпня проголосували просто депутати Верховної Ради у складі їх там 450 осіб, а 1 грудня 1991 року за самостійність, за незалежність проголосували 28,8 мільйонів українців. Тобто це ще одна дата. Ми знаємо ще і дата 16 липня, коли було проголошено акт про декларацію про державний суверенітет України. Тобто в нас вже є 4 як мінімум дати, які можуть спокійно претендувати на День Незалежності. І ми можемо відмічати День Незалежності насправді декілька разів на рік, так? День Незалежності, День Відновлення Незалежності. А чому взагалі виникає оця асоціація з 22 січня? Адже 22 січня ми сказали, що це День Соборності або Єдності. Єдності або Соборності. А тоді до чого тут Незалежність 22 січня? Хтось може
спробувати прокоментувати. Ой, ой, підказка була. Була підказка. Можливо, хтось хоче вімкнути мікрофон і просто сказати, яке відношення має незалежність саме до 22 січня. А в злуки зрозуміло. Так, впродовж місяців створювалася українська народна УНР, створювалася, і от Рада, яка хотіла зробити Україну незалежною, плідно працювала, і вони створювали універсали. І саме от у кінці січня був виданий четвертий універсал, який проголошував, по-перше, з'єднання західних українських земель і всіх інших під, скажімо, крилом однієї держави України. Тому майже так, майже як так. Незалежність. Добре, згодна. Майже так, але не зовсім так. Тому що просто це було в один і той самий день, але два різних роки. Коли було прийнято четвертий універсал? Четвертий універсал Центральної Ради, який проголошував незалежність Української Народної Республіки від Росії, було прийнято справді 22 січня, але 1918 року. А День Злуки, тобто соборність, так, це який був рік? 22 січня вже? 19-го року. Так. Тобто ми святкуємо в цей день дві рівнозначні події, але які трапилися з інтервалом в один рік. В один рік. У 19-му році була проголошена незалежність четвертим універсалом. Так, ось що було написано. УНР проголошується незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Прагне жити в мирі і злагоді з усіма сусідніми країнами. Влада в Україні належить народу України і так далі. І це був текст четвертого універсалу. Тобто там ще не йшла мова про об'єднання із Західноукраїнською Народною Республікою. А через рік вже на Софійському Майдані у Києві було підписано акт злуки. І це трапилося, вони навмисне приурочили підписання цього акту злуки до першої річниці якраз проголошення незалежності. Так, тобто спочатку було проголошено незалежність, а вже через рік було прийнято акт злуки. І насправді українська діаспора довгий час відзначала День Незалежності 22 січня, просто тому, що не було іншого дня до 91-го року. Ми знаємо, що в США є надзвичайно велика і потужна українська діаспора, в Канаді так само. І була велика підтримка української нації саме американською та канадською владою на місцевому рівні. І, наприклад, 20 січня 59-го року з ініціативи Українського конгресового комітету провідної української організації США, Сенат Сполучених Штатів прийняв резолюцію про щорічне відзначення 22 січня Дня Соборності України. І такі ж рішення були прийняті на регіональному рівні в США і в Канаді. Наприклад, в 61-му році в Нью-Йорку над Empire State Building замайорів український прапор з нагоди Дня Соборності. Ви бачите на картинці якраз Empire State Building. А 12 січня 65-го року мер Торонто підписав прокламацію про проголошення 22 січня Днем Української Незалежності. Уявіть собі, мер Торонто в 65-му році, так, він вже підписав прокламацію про відзначення Дня Української Незалежності. А наступного дня про аналогічне рішення оголосили губернатор штату Міннесота і найбільшого міста штату Міннеаполіс про відзначення Дня Української Соборності 22 січня. Тобто ця дата насправді важлива. І якщо ми почали про неї говорити після 91-го року, то в світі, українці у світі, вони цей день вважали головним національним святом незалежності і соборності України протягом оцих попередніх 100 років. Добре. Ну і тепер дуже, дуже важливо нам розібратися, як взагалі ми розуміємо поняття соборності. Що таке соборність? Чи це просто єдність, чи це щось більше насправді, ніж єдність? Давайте напишемо свої ідеї, що ж таке соборність. Я теж буду писати свій варіант і голосуємо. Голосуємо за ті варіанти, які вам подобаються. Так, у нас є вже
декілька варіантів. Духовне поєднання, відновлення єдності, єдині духовні цінності, територіальна єдність, неподільність, духовна єдність, підтримка країни. Пані Марію, а що ви маєте на увазі от підтримка країни? Так, об'єднання. Добре, ще. Давайте ще, щоб всі брали участь. У нас поки що є 6 варіантів. Єдність, так. От мені цікаво, підтримка країни. Мається на увазі що? Ким підтримка? Так, єдність не лише територіальна, а й єдність народу. Чудово. Це як і є духовне поєднання. Згуртованість навколо однієї національної ідеї. Теж дуже погоджуюся з цим. Так. Так, ще будуть якісь ідеї? Голосуємо за інші варіанти, крім своїх. Поєднання народу і країни. Народу і країни, поєднання. Цікавий погляд. Так. Так, ну подобається, людям подобається згуртованість навколо однієї національної ідеї. Чудово. І територіальна єдність, неподільність, духовна єдність. Добре. Єдність не лише територіальна, а й єдність народу. Так. Так, ну ми бачимо, що тут все крутиться навколо єдності, але якої? Територіальної, духовної, так? Добре. Єдність в усіх аспектах. Ось іще один цікавий варіант. Єдність в усіх аспектах. Порозуміння. Так, добре. Молодці, молодці, дуже гарно всі працюють. Добре. Ще хтось пише, чи можна перемикати далі? Ще є хто, хто свій варіант не виклав? До речі, ви потім, після того, як ми закінчимо, я вам дам посилання на цей урок, і ви зможете бачити оці всі дошки і все те, що ми з вами спільно створили за цей урок. Це називається collaborative board. Ось вона дозволяє всім одночасно працювати, бачите, і оцінювати, навіть голосувати за варіанти один одного, додавати щось. Тобто ви читаєте попередні, щось своє додаєте, і таким чином ми якесь можемо краще визначення сформулювати. Ну, я вам запропоную своє бачення, те, що не те, щоб своє, але те, що я зібрала з різних джерел і якось узагальнила. Тобто соборність – це, по-перше, тут є справді багато аспектів. По-перше, це територіальна єдність, неподільність, тобто об'єднання в одне державне ціле всіх земель, яке заселяє конкретна нація. Тобто щось пов'язане з збиранням своїх земель, з територіальною єдністю. По-друге, звичайно, це духовна єдність. Духовна єдність, згуртованість громадян держави, незалежно від їхньої національності. Ну і по-третє, поняття соборності невіддільне від поняття державність, суверенітет і незалежність. Тобто те, що є фундаментом взагалі для побудови будь-якої демократичної країни. Так? Тобто три аспекти – територіальна єдність, духовна єдність, так, і суверенітет і незалежність. Тобто соборність ніби як трохи навіть більше, можна сказати, ніж просто незалежність. Тобто це свято, насправді, яке поєднує і об'єднання наших територій, і нашу духовну єдність як нації. Тому воно таке важливе. Ну і тепер трошки про цей акт злуки. Тобто ви бачите зараз карту, яким чином Україна була розділена між іншими імперіями до початку Першої світової війни. Так, ось видно, зеленим кольором проходить якраз кордон між тією частиною України, яка належала Російській імперії, і частиною України, яка належала Австро-Угорщині. А білим кольором видно карту сучасної України. І ось в результаті Першої світової війни відбувся розпад відразу декількох імперій. І в результаті цього, з одного боку, утворилася Українська Народна Республіка, або Надніпрянщина, так? І з другого боку утворилася Західноукраїнська Народна Республіка на уламках Австро-Угорської імперії. І ось таким чином було об'єднання саме між цими двома частинами – УНР і ЗУНР. Але ідея соборності, вона з'явилася набагато раніше,
ніж, власне, початок ХХ століття. Тому що ідея соборності бере свій початок, насправді, від об'єднання давньоруських земель навколо князівського престолу. Тобто ще за часів Київської Русі її князі Володимир Великий, Ярослав Мудрий, Володимир Мономах, вони намагалися зібрати докупи землі, так, землі навколо цього київського князівства. Наступний етап соборності, так, пов'язаний з нашими гетьманами, тобто збиранням українських земель почав займатися Богдан Хмельницький, який вважав, що військо Запорізьке мало б контролювати не лише Подніпров'я, але й загалом землі Русі України. На жаль, так сталося, що після смерті Хмельницького Україна розкололася на лівобережну і правобережну частини, і це навіть було закріплено Андрусівським перемир'ям між Московією та Річчю Посполитою. Але все ж наступні гетьмани все одно прагнули поєднати оці землі по обидва боки Дніпра. І це майже вдалося зробити Іванові Мазепі. Однак полтавська катастрофа стала цьому на заваді. Ну і далі українські землі залишалися поділеними по Дніпру між Росією та Річчю Посполитою. Але, незважаючи на те, все одно вони намагалися об'єднатись і у 18-му, і в 19-му столітті. У часи міждержав'я ідея соборності знайшла своє відображення у працях українських мислителів та письменників. Ну, той самий Тарас Шевченко, адже його творчість поєднувала якраз дві частини України. Він начебто об'єднав і Надніпрянську Україну, і Галичину. Так само була співпраця між іншими поетами, письменниками, між надніпрянцями і галичанами. Наприклад, Михайло Драгоманов, Іван Нечуй-Левицький, наприклад, той же самий Грушевський почав викладати у Львівському університеті. Так, ми знаємо, що він народився на частині України, яка належала Росії. Так само на Галичині друкували багато авторів із Надніпрянщини. І навіть ідея соборності, вона знаходила вияв на рівні приватного життя. Наприклад, відомий галицький письменник, поет Іван Франко одружився з Ольгою Хоружинською, яка походила з Харківщини. І такий шлюб сприймався багатьма українцями якраз як уособлення духовної і політичної єдності Західної та Східної України. Але саму концепцію соборності оформив, письмово оформив і сформулював, ну, вірніше, навіть два студенти. Наприкінці 19 століття були такі два студенти у Львові, 23-річний студент-галичанин Юліан Бачинський, і у Харкові. Тобто, знову ж таки, по обидві береги Дніпра. У Харкові був юрист-східняк Микола Міхновський, який у своїй брошурі «Самостійна Україна» зазначив, що Україна має бути єдиною, нероздільною, вільною, самостійною від Карпат аж по Кавказ. Тобто це праця Миколи Міхновського з Харкова. І праця Юліана Бачинського зі Львову називалася «Україна іридента». І він написав, що Україна має бути вільна, велика, незалежна, політично самостійна, одна, нероздільна від Сяну до Кавказу. І ось ці всі твори, ці всі події, навіть проголошення у 1848 році в Галичині, у Львові, так, проголосили теж маніфест, заяву про єдність усього українського народу. Оці всі події, вони заклали фундамент подальшому об'єднанню України в єдину цілісну державу. Але не можна сказати, що все було так чудово і все так було райдужно, тому що було багато перешкод для об'єднання насправді. По-перше, були відмінності між цими двома частинами України. Уявіть собі, що вони протягом багатьох років належали різним імперіям. І у них були дуже великі відмінності – релігійні, освітні, навіть земельне законодавство відрізнялось, різні уявлення один про одного. Для київських політиків Галичина, звичайно, була важливим регіоном, але це був лише один з регіонів. І не так просто було знайти якісь точки дотику, про що взагалі розмовляти перед цим об'єднанням. Так? Наприклад, прості українці, надніпрянці, вони взагалі майже нічого не знали про Галичину. Місцеве селянство часто називало галичан австріяками. Уявлення надніпрянців про українські землі базувалося переважно на пам'яті про території, які ще колись давно контролювало козацтво. Галицькі українці набагато більше знали про той берег Збруча.
Тобто українська ідея на цих землях формувалася на підставі історичної пам'яті і про Київську Русь, і на підставі творів Шевченка. І завжди для галичан Київ завжди виглядав столицею. Вони називали його Великою Україною. Так? Але все одно лідери УНР і ЗУНР, вони деякий час не були готові до об'єднання. Наприклад, лідери УНР за часів Центральної Ради, вони вважали, що таке об'єднання не на часі. Тобто вони хотіли, ви знаєте, що до четвертого універсалу був третій універсал, який проголошував автономію України у складі Російської імперії. Тобто вони спочатку хотіли будувати національну державність в межах українських територій тільки Російської імперії. З іншого боку, з УНР там ще була цікавіша ситуація. Вони зовсім не думали про те, щоб об'єднуватись. Вони взагалі вимагали від австрійського уряду виконання такого таємного протоколу Берестейського договору 18-го року, де йшлося про відокремлення Східної Галичини від Західної і утворення українського краю в межах Австро-Угорщини. І голова ЗУНР Євген Петрушевич, він доволі небезпідставно вважав, що Галичина має набагато більше шансів стати незалежною і бути міжнародно визнаною без об'єднання з УНР. Тому що були такі 14 пунктів американського президента Вудро Вільсона, в яких народам Австро-Угорщини забезпечувалося право на самовизначення. А Росія в той час розглядалася як єдина держава. І ось в Галичині думали, що якщо злука з гетьманською Україною відбудеться, то тоді це загрожувало б Галичині опинитися в складі Російської імперії. Тому не дуже хотіли цього об'єднання, особливо політики на початку. Але як же трапилося, що стало поштовхом для об'єднання? А поштовхом до об'єднання стало, з одного боку, поразка Австро-Угорщини у світовій війні. Тому багато галичан почало домагатися об'єднання з українською державою, і за це виступали переважно прості люди, не політики. Ну а Українська Народна Республіка у війні з більшовиками, у них було досить багато невдач, так, і вони теж відчували потреби в об'єднанні зусиль. І також політики директорії сподівалися, що об'єднання із УНР підсилить їхню владу, а також зробить їх легітимними для світу. Так? І ось таким чином з обох боків почало з'являтися бажання до об'єднання вже в кінці 1918 року. Але основним все-таки каталізатором, тобто поштовхом, так, рушійною силою до злуки, були такі соборницькі настрої місцевого селянства, які на своїх мітингах, на своїх зборах в ультимативній формі вимагали від керівників ЗУНР почати переговори про об'єднання. Тобто ініціатором об'єднання все-таки виступила Західноукраїнська Народна Республіка, а саме місцеве селянство, яке на мітингах вимагало від керівників розпочати переговори. І 1 грудня 1918 року у Фастові був підписаний передвступний договір, в якому було заявлено про намір об'єднатися, тобто створити єдину державу за короткий час. І в цьому передвступному договорі там теж були такі пункти, що ЗУНР залишає за собою право на власне вирішення релігійних та освітніх питань. Це було для них важливо. І також УНР проголосила земельну реформу, але ЗУНР не погоджувалися, вважали її неприйнятною. Вони почали розробку власного земельного законодавства і вони добилися того, що все-таки вони мали право самостійно вирішувати от релігійні, освітні і земельні питання. Ну і нарешті 22 січня 1919 року було проголошено акт злуки на Софійському майдані у Києві. Вся ця подія була зрежисована і професійно поставлена актором, режисером Миколою Садовським. На майдан прийшли містяни, січові стрільці, гімназисти, учні шкіл, дипломатичний корпус. Взагалі Київ сприймав ці події як дуже важливий етап, звичайно, творення української держави, але разом з тим тоді населення було також дуже занепокоєне загрозою більшовицького вторгнення. Тому аж такого великого ажіотажу не було.
У мене є невеличке відео з кадрами цих часів, але я думаю, що ви його зможете подивитися і потім, після нашого уроку. А зараз ми спробуємо пройти таку невеличку вікторину. Я вже вам дещо розповіла, дещо ви знаєте. І зараз такий невеличкий тест. Ми з вами виберемо піднятися на гору Еверест в Гімалаї, хто першим туди добіжить. Тобто тут має значення не тільки правильність відповідей, але й швидкість. Ви собі маєте вибрати зараз персонажа, з яким ви будете бігти на Еверест. Коли ви виберете персонажа, я буду бачити, скільки людей під'єдналося. І після цього я натискаю старт. Всього у вікторині буде 9 запитань. І вам потрібно якомога швидше і правильніше відповідати на кожне з них. І тоді ми побачимо, так, Кирило долучився, Дар'я, Анастасія, Аліна, так, Владислав, Карина, Ольга, добре, балануться Олександр, угу. Анна, так, 9, у нас 9. Почекаємо ще, тому що у нас всього 16 учасників, давайте ще почекаємо. Вам просто треба натиснути на персонажа. Так, і ще хтось. Марія приєдналася. У всіх виходить взагалі? Так, чекаємо ще. Мені пише, що ми маємо ще 5 учасників, які не приєдналися. Пані Тетяна Володимирівна, це скорше за те, що це ми, 5 учасників, мається на увазі дорослих, тому що нас 16. Ага. Зараз там у нас 18. 11. Ну, якщо я, наприклад, я ж не беру участь, у нас дорослих. Ага, дорослі не хочуть грати зовсім. А чому дорослі? Я вибрав собі. Так, 11. Ну, ще четверо. Я вибрав, тільки потрібно старт. Добре, тоді запитай так: діти, у всіх вийшло? У дітей у всіх вийшло? Можна починати? Значить, ваше завдання треба випередити у всіх. Ви будете бачити, як ви біжите ось на оту гору Евересту, там прапори. Натискаємо старт? Ну, я маю натиснути старт, якщо вже ніхто не хоче більше приєднувати. А, отак, окей. А ви без мене не можете натиснути, ви всі одночасно. А просто, ну, ми вибрали характер. Ну, добре, тоді починаємо. 3, 2, 1. Так, все одно. До складу якої держави? А, так мене не... До складу якої держави належали саме західні українські землі? З УНР, на яких потім утворилися західні українські народні республіки до початку Першої світової війни? Ну, а чого ж він не... Так, чудово. Попереду Анна Лисюченко. Ви бачите свої фігурки, вони там біжать. Наступне, друге запитання. Коли виникла Українська Народна Республіка? Коли виникла Українська Народна Республіка? Три секунди залишилось. Так, чудово. Рухаємось далі. Хтось когось випередив, ми бачимо. Хто був першим президентом Української Народної Республіки? Побігли всі, молодці. Вже третину шляху пройдено. Яким універсалом Центральної Ради було проголошено повну незалежність України? Не автономію в складі Росії, а повну незалежність України.
Так, у нас змінився лідер. Каріна Варданян обігнала Анну. Анна повернулася на перше місце. Так, п'яте запитання. Коли було підписано четвертий універсал, який проголошував повну незалежність України? Ми про це говорили сьогодні, це вже просто не повторення. На уважність. Так, всі біжать дуже-дуже рівно. Напевно, що всі правильно відповіли на це запитання. У якому місті 1 грудня 1918 року підписали передвступний договір про наміри об'єднання УНР і ЗУНР? Буквально я 3 хвилиночки тому розповідала про цей передвступний договір, які там питання обговорювали. Релігія, освіта, земельна реформа. І це було за 1,5 місяці до об'єднання. І це було в місті Фастові. Підписали цей передступний договір у місті Фастові. Добре. Ще 3 питання у нас є. Впізнайте, хто це. Один з лідерів, напевно, або УНР, або ЗУНР, які брали участь в підписанні акту Злуки. Один з тих, хто поставив свій підпис під цим актом проголошення об'єднання з УНР та УНР. Так, і це Симон Петлюра. Молодці. Як прийнято відзначати в Україні День Соборності? Я думаю, що кожен з вас, напевно, брав участь, можливо, раз, можливо, декілька разів в одному з таких заходів. Ця традиція пішла з 90-го року, вперше в 90-му році це почалося, і з тих пір кожен рік в Україні. Цього року взагалі було дуже цікаво. Віртуально я вам розповім трошечки пізніше. Так, утворювати живий ланцюг прийнято в цей день. Живий ланцюг. І наступне запитання трошечки детальніше про цей живий ланцюг. У 90-му році, в День Соборності, люди об'єдналися в живий ланцюг, з'єднавши наступні міста. Які ж міста з'єднав цей живий ланцюг, перший живий ланцюг? Майже 3 мільйони людей взяли участь в цьому, ну, за різними оцінками, від 500 000 до 3 мільйонів людей утворили цей живий ланцюг у 90-му році. Це ще до проголошення незалежності Верховною Радою, так? І це було між Києвом та Львовом. О, Олександр Олександрович вийшов на друге місце. Такий ривок передфінішний. Добре. У нас має бути подіум нібито. Зараз почекаємо секунду, можливо нам... А ви бачите подіум у себе? Да, так, просто я у себе бачу повну табличку, а напевно, що ви у себе маєте побачити цей подіум. Анна Лисиченко, Олександр Олександрович, Дар'я Жадан. Вітаємо наших 3 переможців, які добігли
добігли швидше всіх до вершини Евересту. Але всі молодці, я бачу, що всі понабирали якісь бали. Ну, тепер дивіться, хто мало набрав, той тоді фільм подивиться, фільм, який я підготувала для вас, невеличке відео, знайшла цікаве. Ви його подивитесь, а хто набрав багато балів, можете тоді не дивитися це відео. Добре, тоді ми рухаємось далі. Ось це відео, про яке я говорю. Не будемо витрачати зараз на нього час, краще більше поговоримо. Я хотіла поговорити, що це об'єднання Акт Злуки, він став можливим багато в чому завдяки тим людям, які брали участь в цьому переговорному процесі. Тому що якби не їхній талант дипломатів, так, можливо б цього і не сталося. Ми говорили про те, що були перешкоди, були побоювання, були відмінності. І були різні такі проблемні моменти, які потрібно було обговорити. І от хто ж ці люди, які стояли за підписанням акту Злуки? І давайте зразу подумаємо, які, от трошечки таку інформацію, я не буду вам переказувати їхню біографію, ви це все можете прочитати, але давайте спробуємо вибрати ті риси, які важливі саме для дипломатів. От що у них такого було особливого, що допомогло їм стати лідерами, стати політиками, стати дипломатами? Ну, перша людина – це, звичайно, Володимир Винниченко, який очолював, спочатку він ще при Грушевському очолював Генеральний секретаріат Центральної Ради, потім він став головою директорії. Тобто щось на зразок, якщо сучасною термінологією сказати, то це щось на зразок прем'єр-міністра був. Він був прем'єр-міністром тоді в директорії, але ми його також знаємо як письменника і відомого політичного діяча. До речі, народився він в Кропивницькому, це земляк Олександра Олександровича, наскільки я розумію. Так, в селянській родині він народився, родина не мала багато грошей, але в школі Володимир настільки звернув на себе увагу своїми здібностями, що вчителька переконала батьків, щоб вони продовжили освіту дитини, а для цього потрібно було зібрати гроші. Тобто вся родина, батьки, брати, сестри, всі збирали гроші на навчання єдиної дитини із сім'ї Володимира Винниченка. І поступивши на навчання в чоловічу Єлисаветградську гімназію, Винниченко досконало оволодів російською мовою, латинською, грецькою, німецькою та французькою. Уявіть собі, людина з селянської сім'ї, які ледве назбирали гроші на навчання, платне навчання в гімназії. По-перше, скільки він вивчив мов? Далі, кажуть, що він дуже любив гратися в ризиковані ігри. Одного разу він наспір перепливав широченний ставок і ледве не втопився. Напевно, ви в школі вчили такий твір Федько Халамидник, так? І, напевно, десь там прототипом цього твору, можливо, був і він сам. Іншого разу він впав із коня. Тобто він любив ризик, так? Це друга риса. Тобто знання мов, так? Гарна пам'ять. Привернув до себе увагу просто вчителя, настільки вирізнявся, що так, переконала батьків продовжити навчання. Далі він відрізнявся надзвичайною пам'яттю та любов'ю до книги. Він в дуже ранньому віці навчився читати і дуже багато читав. Так? Ну і далі, вже коли в старших класах гімназії він навчався, він почав брати участь в різних революційних організаціях і написав революційну поему, за яку одержав тиждень карцеру, і згодом його відрахували з гімназії. Але, незважаючи на це, все одно він зміг одержати диплом. І після чого він вступив на юридичний факультет Київського університету Святого Володимира, так? І почав займатися активною громадською діяльністю, його потім вигнали з університету, він зазнав переслідувань, але він прожив досить цікаве життя, так? Він стояв біля витоків якраз створення і Центральної Ради, і директорії, потім за кордоном він продовжував свою діяльність, і письменницьку діяльність, і громадську діяльність. Це одна особистість. Друга, безумовно, важлива особистість – це Симон Петлюра. Це дуже така неоднозначна постать, дуже багато дискусій навколо нього точиться. Він займав посаду головного отамана Української Народної Республіки. Тобто це ніби міністр оборони, але насправді він був головнокомандувачем. А головнокомандувач зараз у нас хто? Президент. Тобто не треба зменшувати його роль. Він не був звичайним міністром оборони. Він відігравав величезну роль в
усіх тих подіях, так? Тобто можемо його назвати головнокомандувачем армії, так, можна навіть якісь функції президенту йому приписати. І що ж такого особливого було в його біографії, завдяки чому він зміг стати лідером? Ну, по-перше, він походив з козацького роду. Тобто і його тато, нащадок козацького роду, і мати походила з козацького роду Марченків. Навчався він в церковно-парафіяльній школі, а потім в Полтавській духовній семінарії. Захоплювався історією, хоровим співом, грою на скрипці та літературою. Ми колись на уроках дипломатії порівнювали дипломатію з грою на музичних інструментах. Так от, головна скрипка, так, це дуже-дуже важливо в дипломатії. От бачите, він захоплювався, по-перше, хоровим співом, де треба організовано все робити. І він навіть організовував ці різні виступи хору. А також він любив грати першу скрипку, так? Далі він мав дуже гарний голос, грав у виставах. І він славився ораторським мистецтвом. Безумовно, одна важлива така риса, яка, напевно, кожному дипломату потрібна, це бути гарним оратором. Він захоплювався творами Шевченка, Котляревського, багато читав історичної літератури. А за що його виключили з семінарії? За участь в організації виступу композитора Миколи Лисенка в цій же семінарії. У Лисенка був такий твір на слова Шевченка, який називається «Б'ють пороги». І він був заборонений російською владою. А Петлюра із своїм хором, він же в хорі, та, співав, от вони розучили цю кантату і заспівали. І ректор духовної семінарії, коли довідався про це, був величезний скандал. І це стало одним з поштовхів, який викинув його з семінарії. Також Петлюра познайомився з харківським юристом, пам'ятаєте, оцей 27-річний юнак Микола Міхновський, який став одним з авторів взагалі ідеї соборності, так, автором брошури «Самостійна Україна». І от він затоваришував з Миколою Міхновським і перейнявся цими ідеями. Але після виключення з семінарії Петлюра змушений був поїхати на Кубань, і він потрапляє в оточення одного з найвидатніших кубанських українських діячів Федора Щербини, який бере, знаєте, на яку роботу Петлюру? Розбирати архів козацького періоду. Тобто, от доля кудись його вела. Його поставили розбирати архів козацького періоду. А після цього він переїхав до Петербурга, працював бухгалтером звичайним, але при цьому він почав товаришувати з академіком Коршем. От взагалі у нас з вами багато є знайомих академіків, які от нас виключили з семінарії, і тут ми потоваришували, пішли на чай, побалакали, поспілкувалися з академіком. Так от цей академік, знаєте, що він сказав потім про Петлюру? Українці просто не знають, кого вони мають між собою. Петлюра належить до тих, хто в старовину закладав династії, а в наш час стає національним героєм. Це було ще до всіх подій 19-го року. Це було в 1910 році. Академік Корж так сказав про Петлюру. Тобто щось він в ньому побачив. Те, що ми зараз називаємо харизмою. І це дуже дивно, тому що зовні Петлюра був дуже непоказний. Середнього зросту, середньої статури. Але коли починаєш з ним спілкуватися, казали сучасники, просто потрапляєш в магію його погляду. Тобто він зачаровував своїм ораторськими здібностями, навіть своїм поглядом. Петлюра добре розбирався в геополітиці, і він завжди відстоював європейський вектор розвитку України. Він робив політичні прогнози, які актуальні і до сьогодні. Наприклад, він казав, що найбільшою перешкодою для визнання суверенності України є гіпноз самого імені Росія. І цей гіпноз потрібно розвіяти, особливо в Америці та Франції. Ось це його слова. Так, тобто людина з освітою, так, з церковною освітою, яка потім познайомилася з такими видатними людьми і сама стала лідером, за яким пішли величезні маси народу. Він збирав армію, не даремно ж він відповідав якраз, був якби міністром оборони. Він міг піднімати людей на будь-які дії. Ось така була людина Симон Петлюра. Ну і, до речі, у них були великі розбіжності з Винниченком, тому що Винниченко, він досить довгий час все-таки намагався
проголосити Україну автономною, але в складі Російської Федерації. Він більше тяжів до Росії. А у Петлюри був абсолютно проєвропейський вектор розвитку України. Ну і третя особистість із іншого боку, це вже з УНР, це Євген Петрушевич. Євген Петрушевич походив з давньоукраїнського шляхетного роду, коріння якого сягало ще княжої доби. Народився в сім'ї священника. Бачите, всі троє якесь відношення мали до церковної школи, до церковної освіти, до сім'ї священника. Навчався він в гімназії і на юридичному факультеті Львівського університету. Отримав ступінь доктора права. Він був дуже енергійною людиною. Дехто його хвалив за розважливість, поміркованість, далекоглядність політиці. Тобто це дуже важливі теж риси дипломата – бути розважливим, далекоглядним. Так? Але інші його критикували за надмірну демократичність, парламентаризм та конституціоналізм, які інколи заважали йому приймати владні рішення в нелегкий для всієї країни час. Пам'ятаєте, що підштовхнули до саме об'єднання на мітингу саме селяни? Тобто лідери, вони… Не були ще готові, можливо, вони роздумували над тим, але якби от народні маси підштовхнули, так, і тоді вже Євген Петрушкевич, як справжній лідер, який слухав свій народ, так, він ініціював саме переговори з об'єднання. І довгий час він потім після вже після розпаду ЗУНР, після того, як ЗУНР потрапили, вірніше, під владу Польщі, він провів в засланні, проживав він в Берліні, і там він теж дуже займався якраз дипломатичною діяльністю, дипломатично-пропагандистські акції він проводив на захист народу Галичини. Він поширював ноти протесту проти діяльності польських окупаційних властей. Він надсилав заяви до Ліги націй, він видавав газету «Український прапор», і він просто навіть надавав морально-політичну підтримку частинам Галицької армії, які були інтерновані до Чехословаччини. Тобто можна теж його назвати свого роду дипломатом, так? Яку він діяльність проводив ще навіть після того, як він вже залишив територію України. Ось такі три визначні постаті стояли якраз за цим актом злуки. Там було набагато більше людей, але я вам просто про трьох найважливіших, найяскравіших розповіла трошечки. Ну, які ж були наслідки, які були результати акту злуки? Три напрями. По-перше, почалася економічна співпраця між УНР та ЗУНР. Тобто, по-перше, це була військова допомога. В Галичину почали прибувати окремі частини з Наддніпрянщини, добровільці. Наприклад, це могли бути якісь окремі добровольчі загони зі Львову, або, наприклад, артилерія київських січових стрільців, яка організована полковником Дашкевичем. Вони виїхали до Львову і успішно пройшли українсько-польську війну. Також директорія надала Західноукраїнській Народній Республіці близько 60 бойових літаків, з яких утворили потім цілий полк Галицької армії. ЗУНР також допомагала військово, допомагала Українській Народній Республіці. Наприклад, знаємо ми про участь Галицької армії в національно-визвольній боротьбі, наприклад, в напрямку Київ-Одеса, спільний похід армії УНР та Української Галицької армії. Це один напрям. Другий напрям – це фінансова допомога. З боку УНР щомісяця передавали 1 мільйон гривень для Галичини, а Галичина, в свою чергу, передавала на Дніпрянщині нафту. Ми знаємо, що там близько Бориславу були нафтові родовища. Тобто була економічна і військова співпраця, безперечно. Але менш результативною була політична співпраця. Хоча декілька діячів Галичини були міністрами УНР, і членами дипломатичних місій, але все-таки політична співпраця тривала недовго. А от ще один дуже цікавий факт. Був такий культурний результат цього об'єднання. Буквально через 2 дні після акту злуки було створено українську республіканську капелу на чолі з Олександром Кошицем. І вона була створена якраз за дорученням Симона Петлюри, відділом Міністерства освіти і УНР. І навіщо вона була створена? Для просування ідеї незалежної України та популяризації української музики за кордоном. Тобто це перша така вже
перший історичний факт культурної дипломатії в дії. Що вийшло з цієї культурної дипломатії, знає весь світ. Тому що коли капела Кошиця давала концерти в Європі та Америці, ось з тих пір весь світ співає на Щедрик. Звідки пішов Щедрик? Після виступу хору капели цієї Кошиця, так? Переклали на англійську мову просто, і тепер вже просто всюди, в усіх країнах знають наш Щедрик. Єдине, що не всі знають, що це українська мелодія, чомусь її вважають просто Carol of the Bell. Але саме після виступу капели Кошиця, яку Симон Петлюра відрядив з місією культурної дипломатії по країнам Європи та Америки. Так само після виконання пісні «Ой, ходить сон коло вікон» було написано «Summertime». Ну і так далі. Тобто це були ці гастрольний тур, такий недовгий, він тривав десь трошки більше року, півтора, можливо, роки. Але насправді українську музику почули в усьому світі. І були величезні аншлаги на виступах цієї капели. Так що результати акту Злуки були, звичайно. Але, на жаль, дуже скоро перестало існувати це об'єднання. Чи світ визнав взагалі об'єднану Україну? Звичайно, в День Злуки на українському Майдані були представники інших країн. І вони, звичайно, повідомили про це свої уряди. Однак Захід не поспішав визнавати українську державу, оскільки взагалі повинна була проводитись так звана Паризька конференція 19-го року, на якій підбивались підсумки Першої світової війни. Тобто переможці вирішували долю Європи. Що робити з частинами Австро-Угорської імперії, що робити з Польщею. І на цю конференцію поїхала об'єднана делегація УНР та ЗУНР. І вони повезли ось цю карту. Ви бачите зараз карту, от вона французькою мовою навіть зроблена, тому що конференція була в Парижі. Що це була за карта взагалі? Карта від нашої делегації. Ну, намалювали її, по-перше, ще за часів Скоропадського. Навіть був розрахунок на те, ви бачите, що тут територія набагато більша навіть, ніж та, яку ми маємо зараз, ніж та, яка була фактично на той момент. Ви бачите Кубань, величезний шматок території там праворуч внизу, це Кубань. І навіть були такі сподівання, що Кубань могла би теж увійти до складу України. Тобто були великі сподівання на цю Паризьку конференцію, що світ підтримає Україну. Ну, але Україна, на жаль, вона тоді не була суб'єктом, який приймав якісь рішення, вона була об'єктом. І мало того, в самій українській делегації почалися якісь сварки, розбіжності інтересів. Тобто сама делегація навіть наша розділилася. А чому так вийшло? Тому що різні вороги були. Для галичан головним ворогом був хто? Польща, на той момент вже Польща, вона претендувала на те, щоб забрати собі всю Східну Галичину. І тому Західноукраїнська Народна Республіка була готова навіть на переговори з Росією, тому що для них Росія не була таким ворогом, так? У них був свій ворог – Польща. А для Східної України якраз головним ворогом була Росія. І вони готові були розмовляти з поляками і пожертвувати Західною Україною. І ці переговори таємно навіть почалися. Так, ну і ось таким чином на цьому ґрунті інтереси нашої делегації кардинально розійшлися. Ну і це з одного боку, а з іншого боку вже відбувся перехід Галицької армії навіть на бік Денікіна, було підписано Варшавську угоду між УНР і Польщею, і фактично поляки перемогли. Тобто ця конференція, вона тривала не 2-3 дні, а вона тривала більше року. І під час цього року вже трапилися події на території самої України. Тобто перемогли поляки, вони фактично забрали собі вже Західноукраїнську Народну Республіку, і навіть на цій конференції і визнали її автономною у складі Польщі. Але поляки, вони просто знехтували цими рекомендаціями, тобто просто не звертали уваги на рекомендації конференції, просто вони Західноукраїнську Республіку взяли до свого складу без надання автономії. Отже, об'єднання УНР і ЗУНР не було доведено до кінця. Ми бачимо, що були результати певні, так? Але все-таки директорія змушена була під натиском радянських військ залишити майже всю територію України. Практично
навіть не було змоги провести всеукраїнські збори, які мали б затвердити результати оцього акту злуки. Просто вже було неможливо їх скликати. Незалежність було втрачено, Україна знову була поділена між різними державами. Остаточне об'єднання території України в сучасних кордонах відбулося після Другої світової війни ціною великих жертв. Український народ тоді в складі Української Радянської Соціалістичної Республіки був і єдиним, хоча на той момент, але позбавленим права на самостійне вирішення свого життя і потреб. Тобто нібито оцей акт злуки існував дуже недовго, нібито це була певна невдача, не було доведено до кінця це все. Але чому ж тоді оцей акт злуки має величезне історичне значення для України? Чому, як ви думаєте, в чому його значення для України? І я знову, ось ви можете побачити ще карту, в якому році яка територія України додавалася до складу. У нас світло-зелений колір – це Українська Народна Республіка, яка увійшла до Радянського Союзу. І потім ви можете бачити рік приєднання інших частин України до Української Радянської Соціалістичної Республіки на той момент. Ось таким чином було зібрано українські землі в складі Радянського Союзу. Ну, а ми говоримо все-таки зараз про значення оцього акту злуки. Яке значення акту злуки та Дня Соборності України для нас зараз? Напишіть, будь ласка, свою думку. Так, вже є варіанти у нас. Значення більш духовне, символічно-патріотичне. Так, задекларував прагнення народу до об'єднання. Так, добре. Так, об'єднання східних та західних територій, де проживає один народ українці. Чудово. Угу. Ще один доказ того, що Україна є, була і буде, і є люди, котрі будуть доводити цю думку. Дуже погоджуюсь. Угу. Так, всім подобається варіант. Можна я скажу, хто це? Це Каріна Варденян написала. Доказ того, що Україна є, була і буде, і будуть люди, котрі будуть доводити цю думку, у нас лідери. Далі, нація, яка має тисячолітню історію, культуру, традиції, ця нація об'єдналась. Це святкування згуртованості та консолідації, адже сильніші разом. Так, підписуюсь під кожним словом. Добре, ще якісь ідеї? Згадувати і дискутувати ключові повороти історії, поширювати знання про справжній хід подій в складних історичних умовах. Так, цікава думка. Добре. Молодці. Ще хтось пише? Чи будемо далі рухатись? Кожен рік нагадувати собі та нащадкам, якого роду ти є. Звичайно. Так, треба знати своє коріння. Але це ще не все. Ну, взагалі, кожна держава пишається тим, що їхня історія сягає сотень або тисячу років, правда?
От американці, у них є, мені здається, такий комплекс, що у них історія не така довга, не така велика, як, наприклад, у Європи. А ще більший комплекс є у Росії, що їхня історія теж не є такою стародавньою. І саме тому, напевно, російські царі намагалися пов'язати історію Московії з історією Русі. Тому що історія Русі була набагато глибшою і давала претендувати на більшу кількість земель. Так, ще у нас написали один варіант. Це має важливе значення для народу і держави, показує, що українці завжди прагнули єдності і незалежності з часів Київської Русі до сьогодні. Дуже добре. Так, дуже добре. Увінчав соборницькі прагнення українців обох частин України. Так. Так, тобто передусім це є воля народу. Цей акт, по суті, він був ініційований і він став можливим завдяки тому, що народ хотів об'єднатися. Добре. Це з одного боку. А з іншого боку, все-таки, це доводить, напевно, той факт, що наша історія починається не в 91-му році, правда? От хоча ми святкуємо День Незалежності все-таки, який був в 91-му році, та, цей прийнятий акт про незалежність, 91-му. Але ж наша історія починається не в 91-му році. Добре. Треба пам'ятати, що незважаючи на усі незгоди та перешкоди, український народ зміг згуртуватися. Чудово. Так, всі написали вже? Десять. У нас є 10 варіантів. Ну, давайте, напевно, далі. Давайте я тоді скажу, якби підсумую це все, узагальню, спробую та, якось дати своє бачення теж. Яке значення має це свято? Ну, як я вже сказала, що, по-перше, це підтверджує, що наша історія сягає багатьох сотень тисяч років. А що таке історія, давня історія? Це дає право на володіння певними землями, спадкоємність від інших держав, можливість бути сильнішим гравцем на політичній арені. І от цей акт злуки, чому про нього не згадували в радянський період? Тому що тоді був міф, що Сталін ніби подарував українцям Західну Україну в 30-ті роки або там на початку Першої світової війни. Ніби це Сталін зміг об'єднати українські землі, так? А оцей акт злуки свідчить про те, що це не якась інша країна або якийсь правитель нам подарував щось, а що це саме народ, який хотів об'єднатись, і що це трапилося набагато раніше, так, ніж ці землі були зібрані нібито Сталіним. І от цей факт свідчить, якраз цей акт злуки, свідчить про те, що українську державність в 91-му році, от чому ми почали наш урок сьогодні саме з Дня Незалежності 91-го року і Свята Незалежності, яке є в інших країнах? Тому що, по суті, цей акт злуки свідчить про те, що нашу державність було просто відновлено, а не проголошено вперше в 91-му році, так? Тобто це є певна спадкоємність. Це може бути доказом того, що українська держава була створена як результат бажання народу, ви про це всі писали, а не в результаті дії інших держав, не в результаті того, що переформатувалася карта світу, наприклад, в результаті війни, так? І от здається, нібито це такі дрібниці, але в дипломатії, як і в юриспруденції, велике значення мають саме нюанси. І запитання, чи є проголошення незалежності першим в історії держави, чи це є єднання земель, яке вже неодноразово відбувалося протягом століть, це запитання має дуже принципове значення. Так от у України виходить, що 91-й рік – це не перше проголошення незалежності, а це вже відбувалося раніше. І сьогодні, в часи, коли частина нашої території анексована і коли здійснюється пропаганда, коли оці сепаратистські настрої є в країні, так, дуже актуальною є якраз ідея соборності. Тому що історія свідчить, що незважаючи на численні спроби розділити український народ, рано чи пізно духовне об'єднання нації, духовна консолідація, вона призводила до ще більш міцного об'єднання. Тому День Соборності
Це не просто важливе свято, це привід ще раз замислитись над тим, що сила і успіх України в єдності усіх українців. І тому символом цього свята вважають живий ланцюг. Ви можете зараз переглянути, тут є 7 слайдів, ви можете в своєму темпі переглядати їх просто, починаючи з першого живого ланцюга, як святкували День Соборності України в 90-му році. Це був живий ланцюг між Києвом, Львовом та Івано-Франківськом. І цей маршрут проходив через Тернопіль, Рівне, Житомир і аж до Софійської площі в Києві. За різними оцінками взяли участь в акції до 3 мільйонів українців. Це було досить небезпечно в ті часи, адже Україна ще була в складі Радянського Союзу. Тобто за участь в цьому живому ланцюзі могли навіть звільнити з роботи. Так, могли бути якісь неприємності, але люди все одно виходили в такій кількості. Ну і потім в 2000-х роках почали відроджувати традицію живих ланцюгів. Наприклад, в Києві живий ланцюг роблять через міст Патону. Традиційно через міст Патону об'єднують лівий та правий береги Дніпра. А найбільшого розмаху ця акція досягнула, ось зараз на 6-му слайді, здається, ви можете побачити якраз на мосту Патона. Найбільшого розмаху цей живий ланцюг досягнув у 2011 році. Він тоді проходив в 20 містах України. У Львові близько 5 тисяч осіб утворили його біля пам'ятника Шевченку, від пам'ятника Шевченку до пам'ятника Бандери. Ну, а цього року в умовах пандемії вперше, от слайд номер 7, можете подивитись, останній слайд, в цьому році вперше було утворено віртуальний ланцюг «Київ-Сімферополь». Цей ланцюг, в ньому взяли участь, от ви бачите на картинці, 39 543 людини. Він збудований з аватарок учасників, які одна за одною стають на карті від Києва до Сімферополя. Потрібно було авторизуватися на сайті ланцюг соборності. І ось таким чином ланцюг 5 разів символічно перетинає Дніпро. По-перше, на мосту Патона, по-друге, в Черкасах, в Кременчуці, в Дніпрі та в Запоріжжі. Акція унікальна тим, що в ній віртуально взяли участь українці з усього світу. Не тільки з України, але й ті, хто проживає в США, Польщі, Канаді та в інших країнах, маленьких містах і селах. Ось такий ланцюг єднання ми також намагалися робити в нашій українській школі, коли ми ставали навколо карти України, ми з'єднували руки, ми були всі, в Дубаї живуть українці, які з різних регіонів України приїхали, і ми теж в цей день завжди демонстрували нашу єдність, показуючи, що незалежно від того, з якої частини України ти приїхав, ми всі єдині. На цьому я завершу презентацію. А, не завершу, ще одне малесеньке завдання. Як підсумок. У вас буде тут декілька речень, і вам потрібно вставити пропущені слова. Ви бачите у себе на екранах? У нас є слова «соборність», «єдність», «незалежність», і вам потрібно в правильні місця їх розставити. А видно у вас на екранах? Тому що у мене просто табличка з вашими іменами. Видно і сказано, після скільки правильних відповідей. Ага, добре. Тоді, напевно, ага, я бачу, що вже Анна і Каріна виконали. Добре, чудово, Кирило виконав, все бачу. Так, у мене просто видно кожного з вас і написано, хто скільки вже розставив. Добре, молодці. Ну, ще трошечки почекаємо, ще трохи половина ще не зробила. Аліна, молодець, добре. Дар'я Ждан зробила. Так, Олександра Хорусєва. Угу. Добре. Владислав зробив. Молодець. Марія. Вам потрібно сабміт натиснути після того, як ви зробите, щоб я побачила, що ви зробили. Так, залишилось ще четверо. Чекаємо хвилинку.
Ви можете, до речі, змінити, ви можете редагувати свою відповідь. У кого там 4 з 6, ви можете редагувати і ще раз подати. Добре, Балануц Олександр, так, подав. У нас залишились Карина, Аміна, Роман. Редагувати не виходить, не можу перетягнути. Хочу пробувати, не виходить редагування. Не виходить що? Редагування, не можу поміняти. Я вже зробила, насправді. Чудово. Ну, все тоді, так, Роман залишив. Роман буде робити чи не буде? Ви знаєте, Роман виключився, щойно мені прислав, що в нього це інший Zoom. Добре. Я вам дуже-дуже дякую всім за увагу. Можливо, у вас є якісь запитання, можливо, ви хочете свої враження. Мені би дуже цікаво були враження ваші послухати хоча б декілька хвилин, якщо в нас ще є, від цієї програми, тому що я вперше її використовую. Я можу годинами. Поки діти готуються, я би, до речі, теж хотіла послухати їхні враження, тому що насправді те, що сьогодні ми зібрались, ну, скажімо так, наші учні не були підготовлені до цього, да? Тобто це в нас, для нас було також новиною. Пан Олександр мені сказав, що ви до нас сьогодні доєднаєтесь, але ж що буде, але це і тому в першу чергу ми вам, я вам особисто, як завідувач відділення, як представник в моїй особі Київська мала академія наук, щиру вдячність за те, що сьогодні настільки цікаво, настільки надихаюче, і це було інтерактиво, це були відповіді на питання. І такий обсяг інформації, величезна кількість інформації, правда, дуже вам дякуємо. І ви знаєте, ви коли от говорили так, що ви в школі збиралися навколо карти, так, бралися за руки, мені згадалось один із... На честь Соборності України, зазвичай в офлайні ми кожного року проводили такий собі круглий стіл. Ну, тобто це презентації, це якісь певні напрацювання. У нас зараз вже почався другий етап конкурсу. Можливо, той, хто писав, описував щось по Соборності, він декламував, так, свої бачення. І дуже цікаво, ну це просто зараз уже немає тих учнів, це було років 4 тому, ви знаєте, під кінець цього круглого столу абсолютно ніхто, ну цього не можна було передбачити, настільки була захопленість, наскільки був підйом, що учні самі по собі, ми сиділи за таким дійсно круглим столом, ну, це був конференція, круглий стіл, обмін думками, називаємо це так. І учні самі по собі встали і взялися за руки. Правда, це настільки мотивуюче, це настільки, ну, це настільки надихаюче, і це абсолютно не якісь такі, знаєте, правильні фрази, які потрібно проговорити. Ні, це ті відчуття, той імпрешн, який відчули. Так що, пані Тетяно, величезна вам вдячність, і пані панові Олександру величезна вдячність за те, що ми змогли сьогодні бути на такому дуже цікавому інтерактивному занятті. Спасибі. І я з великою вдячністю хотіла би почути дійсно наших вихованців, що вони скажуть про сьогодні. Ні, давайте я скажу, діти, ви можете тепер розкрити Zoom, тобто розгорнути його, він, якщо він у вас був складений як малесенький, так? Ви тепер його розгортаєте на весь екран, щоб ми бачили один одного. Ну, з приводу програми, я вам скажу, що я до вчорашнього дня, до позавчорашнього вечора, я теж не знала, що буде ця програма, тому що я готувала традиційну презентацію, але ж треба тестувати нові технології. І я думаю, що дітям оцей collaborative board мені чим сподобалось, що ми можемо всіх почути одночасно. Тобто, коли ми в зумі один за одним виступають, а тут ми це все робимо одночасно, і кожен дає відповідь на кожне запитання. Тому вибрала такий варіант. Прошу дітям. Я хочу також подякувати за чудову лекцію. Це було і пізнавально, і цікаво,
І враження залишилися персонально у мене, я думаю, що у всіх найяскравіші. Дуже дякуємо вам. Так, дійсно, дуже дякуємо. Було надзвичайно цікаво, багато пізнавального матеріалу. А з програмою вийшло? Все нормально? Все так, добре? Вийшло. Я вийшло. Двоє людей написали, що там щось не працювало. Дуже цікава програма, ніколи про неї не чула, але мені теж сподобалось і collaborative board, і багато інтерактиву, і те, що ми гуляли різними місцями, скажімо, у VR-режимі. От, дуже було цікаво. Думаю, буду навіть комусь з вчителів радити. Добре, дякую. Тетяна Володимирівна, дозвольте мені. Навіть не скажу, що я в захваті, тому що, як завжди, від вас я вчусь кожного дня чомусь на всіх наших лекціях. Тому обіцяю, візьму свій інструментарій цю програмку, опрацюю. У нас є там і Кахут, ви мені радили ще одну програмку. Ми в подальшому будемо використовувати, дуже цікаво. Я витрачу свій час, я спробую погратися. Якщо в мене там не вийде, я у вас запитаю поради. Олександре Олександровичу, це ще легше, ніж Кахут, правда. А? Кахут треба зробити, але це в кінці перевірка така вже, як вікторина, перевірка знань. А просто свою думку висловлювати виходить, що краще. А це дуже класно, тому що оскільки в наших розмовах, наших монолог, діалог, я завжди запитую і, на жаль, поки хтось включиться, поки виключиться, там витрачається час, хтось на телефоні, а в такому варіанті будемо спілкуватися з усіма. Ми опрацюємо обов'язково. Тут це ще все зберігається, до речі, це все, бо, по-перше, я можу тоді зробити посилання, і якщо я вийшлю організаторам, і, можливо, ви зможете дітям переслати посилання тих, у кого не вийшло, наприклад, сьогодні приєднатися до програми, щоб вони могли зайти після цього. Обов'язково, і ви все це можете домашнє завдання. Так. Тетяна, я ж буду готувати домашнє завдання. Тому матеріалу, що ми сьогодні з вами прийшли, обов'язково, звичайно. Я пізніше іду. Тоді я вишлю посилання вам і на оцю саму всю лекцію, тобто воно все збережено, все, що ми робили сьогодні з вами разом, воно я думаю, зберігає. Що кожен, хто брав сьогодні участь, реально був приємно вражений і користю, і цікавістю, і форматом, і подачею, особливо, коли в такому захваті ви розповідаєте, настільки ви переживаєте це все, ну, реально було дуже приємно. Більш того, я зараз там з вашого дозволу одну хвилину уваги пані Ользі Сегеді, вона, до речі, теж вона родом з Кропивницького, на той час місто Кіровоград, вона має зробити один анонс для наших студентів, для наших учнів. Я дам їй слово, вона зараз скаже. Пані Оля, прошу. Вітаю вас, шановні колеги, шановні друзі. Я, по-перше, хочу подякувати за таку надзвичайно цікаву лекцію, інтерактивну в сенсі цього слова. Я справді теж не можу сказати, що я в захваті, тому що я просто, як знаєте, як побувала в віртуальному музеї, стільки всього нового дізналась, і в вікторині взяла участь, і ну, просто це дуже класні враження, надзвичайно корисні знання, тому тисячу раз дякую. У нас насправді дуже багато символічних подій сьогодні обговорювалось. Ми говорили і про День Соборності, і про День Незалежності, і цього року ми будемо святкувати 30-ту річницю відновлення незалежності, а не проголошення. В Кувейті теж у нас багато цікавих дат: 60 років незалежності, 30 років звільнення від окупації. А ще одна цікава дата, яку ми будемо відзначати вже цього лютого, незабаром, 25 лютого, це 150 років дня народження Лесі Українки. І в цю дуже важливу, цікаву дату ми започаткували в посольстві флешмоб. Тому запрошуємо кожного, хто полюбляє поезію Лесі Українки, обрати свій улюблений вірш і записати себе на відео. І надіслати це відео на пошту. Зараз всі матеріали і пошту я надішлю в загальний чат. Ви зможете зберегти собі цю картинку, на якій зазначена адреса електронної пошти. Будь ласка, зазначте своє ім'я, країну проживання, рід діяльності, будь-яку додаткову інформацію і, звісно, сам файл. Якщо файл буде перевищувати розмір поштової скриньки, будь ласка, скористайтесь файлообмінниками або хмарними сервісами, тобто можете через WeTransfer надіслати або посилання на Google Drive. Ми обов'язково ці всі відео зберемо, акумулюємо, і вони будуть виставлені 25 лютого
на всіх офіційних соцмережах посольства з інформацією про, власне, людину, яка декламує вірш. І цікаво, що у нас флешмоб різними мовами проходить, тобто якщо ви володієте арабською або англійською мовою, можете обрати вірш Лесі Українки саме цією мовою і так з родзинкою відзначити цей день, записати вірш іноземною мовою. Це буде цікаво, тому радо запрошую, матеріали зараз надсилаю. Дякую вам дуже, Ольга Олегівна. Ми обов'язково ми ще розповсюдимо цю інформацію. Ми Тетяні Юрівні і Тетяні Володимирівні надішлемо інформацію, що, можливо, можна було взяти і наших колег в Еміратах, і наших колег в Малій академії наук. Можливо, це буде цікаво, і ми, звичайно, раді потім і визначити переможців, ну і, звичайно, будуть подарунки. Я від себе додам, скажу, що кожного ранку ти встаєш з бажанням бути кращою версією себе самого. Сьогодні я сам для себе стільки нотаток взяв, Тетяна Володимирівна, з нашою лекцією, ті речі, які я не знав, або які я не звертав уваги. Сьогодні багато чого сам дізнався, і завтра я буду набагато кращою версією себе самого. Наші студенти, які навчаються, вірте мені, вони будуть пам'ятати цю лекцію все життя, скільки у них є такий інтерактивний зум. Бо таких лекцій, ну, нікого немає. Так, як ви з такою пасією, з такою віддачею віддаєтесь, як скільки ви готуєтесь, ну це потрібно тільки знімати капелюху. Тому, Тетяна Володимирівна, ви знаєте, що я завжди ваш, і якщо у вас буде бажання, можливість вас запрошувати, можливо, у вас буде якась цікава інформація, якою ви захочете з нами поділитися, ми обов'язково організуємо з вами таку урок. А всім нашим студентам я хочу побажати чудових, приємних емоцій. У нас багато інформації для осмислення. Ми маємо, можливо, навіть поділитися з батьками, сказати, що ми сьогодні з вами отримали. Я підготую для вас Google форму, як завжди. Трошки пізніше Тетяні Юрівні скину. Вона поділиться. Я позапитую вас питання по нашому сьогоднішньому матеріалу і запропоную зробити кросворд, який я все ж таки хочу запустити, щоб кожен з вас міг запропонувати свій кросворд по нашій тематиці, по дипломатії, не обмежуючись сьогоднішньою темою. Великий, маленький, у кого буде креативний час і можливості. Тому я вам дуже вдячний за ваш час, Тетяна Юріївна, дякую за те, що нас організували. Навіть Zoom сьогодні з нами не відключився. Ви знаєте, я, чесно кажучи, оце пишу нашому адміністратору. Те, що ми вже працюємо 2 години, чесно кажучи, вже з вересня місяця, працюючи з паном Олександром, я вже звикла. Ну, тобто я вже навіть не уявляла, що це буде там 40 хвилин, так? Якщо пам'ятаєте, Тетяна Володимирівна, нам завжди після нашого уроку казали, давайте закінчуйте у нас наступний урок. У нас там українська мова, у нас література, давайте дипломатію свою завершуйте, тому що нам потрібно йти на наступний урок. Так воно йде. Насправді воно дійсно, починаючи з вересня місяця, ну ще менше 2 годин, здається, в нас жодного разу не була зустріч. І я в захваті ще від того, знаєте, що вже до цього часу, так, і з нами більшість вихованців, ті, які починали ще з вересня місяця. А те, що Zoom сьогодні з нами працює 2 години, нам не прийшлося перезаходити. Ну, мабуть, це дарунок, так, нам за нашу витривалість і за наше прагнення. Правда, ще раз хочу подякувати вам, це надзвичайно. І ще раз нагадати нашим вихованцям, що насправді таких зустрічей в Україні більше немає ні в кого. Жоден навчальний заклад, чи жоден позашкільний навчальний заклад, ну, принаймні, я не чула, щоб такі зустрічі, такі заняття, інтерактивні заняття проводилися з такими видатними постатями, з такими видатними людьми. Дуже вам дякую за таку можливість долучати наших вихованців до такого міжнародного проєкту. Це правда, це надзвичайно, це круто, і ми вам вдячні. І в свою чергу Київська мала академія наук, це і популяризація також, це саме та платформа, де це може статися, це вже та платформа, де вже відбувається це зараз.
Так, і тому спасибі нам з вами за те, що ми є партнерами, і за те, що ми комунікуємо, і що ми даємо можливість нашим вихованцям побачити. З нами ж на сьогоднішній день, до речі, є 7-й клас, є 6-й клас. Це те, що вони ще не вивчали. Але тим не менш, я впевнена, що вони щось, якісь, якась інформація в них обов'язково залишиться і стане їм у нагоді тоді, коли вони прийдуть у своїй шкільній програмі вивчати цю тему, ці теми. Так що дякуємо і вам ще раз надзвичайно. Тетяна Юріївна, посилання на флешмоб на сторінці посольства. Пані Ольга сувала, будь ласка, скористайтеся, щоб зняти цю інформацію, розіслати дітям. Тетяна Володимирівна, я буду чекати від вас посилання на те, щоб я опрацював цей матеріал, ми потім розповсюдимо серед наших студентів. А всім і кожному я хочу сказати, що ви реально молодці. Ми з вами 2 години попрацювали, вибачте, що зайняли ваш час, але ви реально найкращі. Тетяна Володимирівна, дякую дуже за те, що ви були з нами. Ми сьогодні поєднали Кувейт, ми сьогодні поєднали Емірати, ми сьогодні поєднали Україну. Ось, будь ласка, така у нас соборність і єдність. Це вартує. Ні, Олександр Олександрович, з нами ще був на зв'язку і Ташкент. Так, так, з нами був на зв'язку Ташкент сьогодні. Слава Богу. Будемо працювати, є заради чого. Є заради чого, дякуємо. Дякуємо всім і до нових зустрічей. До нових зустрічей, все повідомляю. Дякуємо, до побачення. Дякую, до побачення.